На світі стільки є очей, що люблять стежити ночами у слід закоханих людей. Так само це було і з нами. І нас, двоїх одної ночі, схопила зграя шпигунів, від гніву граф оскаженів, а я голіруч, як на сміх. Та тут один супроти всіх, нічого б я, мабуть, не зміг, і в зброї з голови до ніг. Було це саме на світанку, поблизу графового замку. Підмоги з міста я не ждав, бо й не гадав дожить до ранку. Марію, діву, я благав, і двох, чи трьох святих, а там скорився долі, і юрба мене у двір поволочила. Яка терезина судьба, не скажу вам, не знаю й сам отак нас доля розлучила. Але ж і лютий був аж страх. Пригордий воєвода грав, на це він досить мать причин. Найбільш розлючений був тим, що наслідки цього випадку могли відбитись на нащадку, не менше вражені ще тим, що герб його дістав цю шкоду в той час, як він був паном роду. Він сам для себе був святий і думав, що в очах народу, як і в моїх, він теж такий. Ах, чорт візьми, коли потут застав він пана короля, то примирився б ще, мабуть, але ж це паш. Сьогодні я злість графа добре розумію, та описати не зумію. Коня сюди, коня ввели. Це справді був шляхетний кінь, на Україні виріс він. Прудкі, мов ті думки були у нього ноги, дикий звір, мов серна, лісових узгір. Не знав вуздечки, не стремен, в неволі був один лиш день. Він їжив гриву і хропів, і рвавсь, і сіпавсь, мов скажений, дарма годованця степів ведуть спітнілого до мене. Мене десяток гайдуків йому до спини прикрутив, тугим ремінням і пустив, свисток батіг і кінь побіг, що так би й водопад не зміг вперед вперед, скажений рух, Куди не бачив я нічого, від бігу дикого, прудкого У мене в грудях сперло дух. Помалу никли ночі тіні, а кінь летів увесь у піні. Останні звуки з уст людських, як я помчав від ворогів, Був дикий, невгамовний сміх з юрби зохвалих гайдуків, Що з вітром долетів крізь темінь. Ярвучко голову підвів на кінській шиї трісно ремінь, що горло зв'язував мені. Я обернувся на коні, і їм прокляття прохрипів, але ж затупотом копит мій крик до них не долетів. Досадно прикро, я ж хотів за глунтой глумом відплатить. Від брами замку яйцеглинки ні камінця не залишив. З містка також, ні деревинки, а в квітнику. Ні стебелинки, в покою, де стояв камін. Окрім трави, нарешті, стін, і вийдучи, повстих руїн, фортеці б навіть не вгадали, ті башти весело палали, і тріскотом зубчастих стін, що проти помсти, не вціліли, з дахів що вуглям обгоріли, мабуть, не снилось там нікому. Спливав свинця гарячий плин, коли від них лихого дня помчав я швидше близько грому, на згубу пущений в поля. Що прийде день і я вернусь з десятком тисяч верхових і за ганьбу свою помщусь. І дяку графові складу на тих зухвалих дворових за негостинною ту їзду. Та потім я і їм тим самим пекельним жаром відповів За все. Приходить час відплати, зуміли щас пістерегти, ніхто не зможе утікти, як серце месника завзяте шукає засобів домсти. Вперед, вперед, мій кінь і я промчали, мов на крилах вітру, міста і села, і поля, неначе в ніч морозну світлу, на небі метеор між зір, так ми черкаємо простір. А на шляху ні міст, ні сіл, крім степу дикої країни у чорнім обводі лісів. Лиш де-не-де зубчасті стіни, фортець, збудованих колись проти татарської орди. Безлюдно скільки не дивись, та швидко мчали ми вперед, що ні зітхати, ні благати. По кінській гриві пелехаті полявся в мій холодний під. Немов дощу краплиста злива, а він, скажено, полохливо, сопе і мчить далеко в світ. Я ніби згодом спостеріг, що він зменшив свій лютий біг. Та ні, моє безсиле тіло, що зв'язане на нім висіло, Для диких сил було, мов пух, і кожний мій болючий рух. Звільнити ноги, спину, руки, напухлі від страшної муки, Будили жах його і гнів, Мов гострий дотик трогів, просякнув кров'ю вже ремінь, бо кров з натертих ран текла, І спрагу вже почув язик, Що як вогонь його пекла. Вже ось до ліса ми добрались. Це був безкраї дикий праліс, кремезних вікових дерев. Що вже не гнув їх вітру рев. І жити є ще силу мав, Вечірні холод і туман помалу рани затягались. А в паста ремінь не давав, Крізь листя вітром кінь летів, Лишав далеко за собою Кущі, дерева і вовків, Що ззаду гналися юрбою. Я вранці зблизька бачив їх не далі, ніж отой сучок. Вночі ж я чув їх, шурхіт біг, Злодійський обережний крок. Невтомних, невідступних ніг, як прагнув я списа меча, коли судилось помирати, в цій вовчій зграє, то, хоча чимало їх поростинати. Як дуже я раніш бажав, щоби ослаб, скажений біг, Тепер тремтів, як лист дрижав, що дикий кінь звалиться з ніг, даремний страх чимало сил дістав від предків він своїх, так нісся кінь мій по лісах, невтомно, дико, безупину. Опівдні ми той ліс минули, я змерз, хоч червень саме йшов, чи, може, в жилах стигла кров. Завмерло серце тьма в мізку, щось хвильку стукало в виску. І стало небо і простір великим колесом кружляли, дерева п'яно танцювали, щось блиском осліпило зір. Я вже не бачив, погибав. Це смерть була, це смерть достоту. Без сили від страшного льоту я чув, як морок наступав. Вернулась пам'ять де ж це я? Почув я плюскіт біля себе. Вгорі змихтіло зірне небо. Це був не сон, мій дикий кінь перепливав ріку глибоку. Що розливалася широко і мчала буйно вдалечінь. Ми пливемо серед потоку, де й на дикіше рве бистрінь, і скільки сил гребе мій кінь, щоб досягти другого боку, що мовчки майорів здалля. Тут від води очуняв я. Її холодний свіжий дотик мене підсилив. Грудь коня могутньо рвала дикий потік, що заливав йому хребет. І ми завзято йшли вперед, хоч посувалися помало, нарешті стали на землі. В тумані ночі. Степи послалися без меж, Що й краю їм не бачать очі, куди не глянь одне й те ж, ні сліду людської оселі, Куди б не подивився я, В ці темні та сумні постелі, Не блимне вогничок веселий, Ясною зіркою здаля. Ми далі йшли, та вже помало, бо вже стомився дикий кінь, ступав невпевнено охляло, на ньому ж піни пластовінь. Він волі і дитини покірний був би в ці години, але для мене все дарма, хоч як приборканий мій кінь, та в мене сили вже нема, а на руках тугий ремінь. Вставало сонце, біла мла здіймалася клубками вгору, і звільна відкривалась зору, пустеля степованіма. Отак чимала ще верстов. Мій кінь натомлений пройшов, хоч важко дихав, що здається, ще хвилька, і серце розірветься, ми йшли самі, та це здалось, бо враз на закруті стежини десь кінське ржання розляглось із хащі темної соснини, чи то лише вітер зміж листків до мене шелестом донісся. Ні ні, то ступотом з узлісся, та бун коней до нас летів, чотирикутником великим їх ціла тисяча тьма. А вершників на них нема. Кошлаті гриви розвивались і розліталися хвости. Коли мій кінь побачив їх, то, наче збувся він безсилля, напружив жили кволих ніг, і почвалав. Ще тільки хвиля він хрипло, глухо заіржав, здригнувся і на землю впав. Він важко дихав і лежав, очима, мов крискло дивився, увесь милі і не дрижав. Отак От і шлях його скінчився, що перший та останній був. Табун підбіг, він бачив, чув, як кінь заржав, спинився і впав. Вони мене спостерегли, як я лежав на кінській спині в туїм скривавленім ремінні. Ті коні форкають, хроплять, і ржуть, і крутять круг мене. Нарешті кинули шалено, і в ліс назад вони летять, бо з жахом дике їх чуття людини очі зустрічає. Тут сам застався я в отчаї, прив'язаний тупим ременем до цього трупа без життя. Отак лежали ми прикупі, мираючи на мертвім трупі. Як мало сподівався я, що, бідна голова моя, побачить блиск нового дня. Від ранку до смерку лежав я, отак прикутий до коня, очима сонце проводжав я та рахував години дня, що йшли повільною ходою. Мені ще стільки сил було, щоб глянути, як надо мною, востаннє сонце вже зайшло. Вже сонце сіло, все ще я лежу прив'язаний до трупа вже задубілого коня. Я вже гадав, що в спільну купу змішається наш порох тут. Туманні очі смерти ждуть, рятунку я не ждав для себе. Востаннє глянув я по небі пригаслим зором вздовж і вшир, і бачу, як німим просторам, уже побачивши свій жир, кружляє нетерплячий ворон. Навряд чи схоче ждати він, поки настане жертві скін. Спускався він все нижче й нижче, ще трохи покружляв і сів. І знову далі полетів, і знов сідав щоразу ближче, а більш нічого вже не знаю. Хіба одне в останнім сні, яка ще рівна зірка з раю, у вічі сяяла мені, Із мерехтливого проміння, а там холодне отопіння, важке, незглибне почуття, як я вертався до життя, то знову наближався до смерті. Прокинувсь де я? Чи ж оце людське схилялося лице? Ласкаво, ніжно наді мною, невже це я лежу в покою, на ліжку я лежу чи ні, Чиї ж це очі неземні, на мене дивляться так мило. Дівчатко з довгою косою, струнке, вродливе і ставне, сиділо в хаті під стіною і пасло поглядом мене. Як тільки я прийшов до тями, то стрітився з її очами, бо час від часу чи дівочі, великі, ясні, дикі очі. Повніські співчуття і жалю на постіль падали мою. Дивився я довго, аж тепер я зрозумів, що ще не вмер, що це не сон, бо хтось не дав мене на жир, шулік і гав. Побачила дочка козачка, що очі я відкрив на мить, і посміхнулась я зненацька, схопився, хотів заговорить, але не зміг. вона ж за руку узяла з любов'ю, щось там поправила, з голов'ю і до порога на шпеньках когось гукнула, і вона з кімнати вибігла сама. Та перед тим вона кивнула веселим поглядом мені, що я не сам, що я в сім'ї, що нічого мені боятись, що всі близенько і в потребі я їх побачу біля себе, готових у пригоді стати. Вона вернулася з батьками. Що ще сказати, Я б не хотів надокучати вам з гадками. Я гостював я в козаків, вони знайшли мене в долині. Внесли, мов трупа в ближчий дім. І врятували, а потім я став гетьманом в їх країні. Безумний, що в гніві палкому помстивсь так люто на мені, і в'язня голого із дому в пустиню вигнав на коні. Він путь проклав мені до трону, хіба ж ту долю нам збагнуть? Забудь печаль, Отчай забудь. ще завтра вгледить Бористен, як на його турецькім боці, спокійна коні попасем як радо річку стрінуть очі, якщо до завтра доживем. Добраніч, друзі, і гатьман під дубом, що розвісив стелю, простерся на тверду постелю. Та вже впривично, спав він там, де тільки ніч його заскочить, і сон стулив йому вже очі, та ви дивуєтесь, чому король не дякував йому за повість. Він причину знав. Король уже з годину спав.